Вітаю вас у місті Нанталі на південному заході Фінляндії. Сьогодні ми вирушимо у надзвичайне місце – резиденцію президента Фінляндії Культа Ранта та її знамениті сади. Тут, серед морських краєвидів, гранітних терас і безлічі квітів, панує особлива тиша та відчуття величі. Цей сад не просто зелена оаза, це частина історії країни, яка вже понад 100 років охороняє свій шарм. Культа Ранта, що у перекладі з фінської означає «золотий берег», було побудовано в 1914 році. Власником і замовником став Альфред Корделін, успішний фінський бізнесмен і меценат. Віллу спроєктував архітектор Ларс Сонк, відомий майстер національного романтизму, стилю, що поєднує масивний граніт, стриману елегантність і природні форми. На жаль, сам Корделін не зміг довго насолоджуватись своєю резиденцією. Вже наступного року він трагічно загинув. Після цього маєток перейшов у власність держави, і з 1922 року Культа Ранта стала літньою офіційною резиденцією президента Фінляндії. Тут приймають важливих гостей, проводять офіційні зустрічі та просто відпочивають у літні місяці. Сади Культа Ранта займають близько 54 гектарів, і більша частина території відкрита для відвідувачів улітку. Найвідоміша частина – так званий сад троянд. Тут росте понад 3500 кущів троянд різних відтінків і форм. У червні та липні вони створюють неймовірне море кольору та аромату. Сад розбитий терасами, що спускаються до моря, утворюючи мальовничі каскади. Кожна тераса має свій характер. На одних ви побачите геометричні чіткі клумби у стилі класичних європейських парків, на інших – більш вільні природні посадки, де квіти й кущі створюють відчуття дикої природи. Особливу увагу привертають алеї з високими туями та стрижені живоплоти, які утворюють зелені коридори, а посеред газонів встановлені фонтани і скульптури, які додають простору урочистості. Головна будівля Культа Ранта виконана з сірого граніту, що робить її схожою на невеликий замок. Вона має 4 поверхи, високу башту і великі панорамні вікна, з яких відкривається вид на архіпелаг. Стиль будівлі поєднує середньовічну монументальність із романтичними деталями, і на її тлі сади виглядають особливо вишукано. Хоча сама вілла закрита для туристів, прогулянка навколо неї дозволяє відчути її масштаб і велич. Розташування Культа Ранта унікальне. З одного боку сад омиває море, з іншого його обрамляє сосновий ліс. З прогулянкових доріжок відкриваються види на скелясті острови й човни, що м'яко хитаються у гавані Нанталі. Вечірнє світло, що падає на граніт і воду, створює ефект золота, і стає зрозуміло, чому місце отримало таку назву. Прогулянка садами Культа Ранта – це не лише зустріч із красою, а й занурення в історію Фінляндії. Тут відчувається гармонія між архітектурою та природою, між офіційною величчю та затишком приватного простору. Якщо ви плануєте подорож до Фінляндії влітку, обов'язково завітайте до Нанталі. Культа Ранта відкриє перед вами своє золоте узбережжя і подарує кілька годин спокою, краси та натхнення. Культа Ранта – це не просто сад і не просто палац, це історія про те, як природа і людина можуть створити щось по-справжньому вічне. Дякую, що були зі мною в цій подорожі. Сподіваюся, ця прогулянка подарувала вам трохи спокою та гарного настрою. Побачимось у наступному відео.